На 117-му році життя помер найстаріший чоловік у світі – Дзіро Ємона Куміра, мешкав у японському місті Кетанго. Більшу частину життя він працював на пошті, а після виходу на пенсію став фермером. Він виховав 7 дітей, став дідом 14 онуків, 25 правнуків і 14 праправнуків. Окрім Куміри, в його рідному містечку чимало довгожителів. Тих, кому за 100 – кілька десятків. Вчені запустили науковий проект, щоб вивчити спосіб життя місцевих мешканців.